Школі гімнастики «Спартак» більше нічого не загрожує. Проблемне приміщення повернулося з приватних рук. Регіональне відділення фонду держмайна на основі рішення від 2011 року підтвердило скасування права власності спортивного товариства «Україна». А фахівці вже направили відповідний документ держреєстратору. Тепер питання подальшої роботи школи та її розташування більше не підніматиметься. Вона – комунальне підприємство, яке буде існувати у своєму приміщенні. Жодна приватна структура чи якийсь черговий власник ніякого впливу на ситуацію мати не можуть. Зал школи розташований у центральній частині міста, тому приміщення завжди було ласим шматком для бізнесменів. Тепер зал у приватного товариства забрали, а от усі комунальні борги лишилися з ними. Керуючись законом про державну реєстрацію речових прав та нерухоме майно, вирішив скасувати запис на право власності на будівлі та споруди за адресою місто Дніпро, вулиця Староказацька, будинок 52Г. А саме, це літера, спортивна споруда, Спартак, літера А і так далі, будівлі, споруди і так далі, тому подобне, за Дніпропетровською обласною організацією фізкультурно-спортивного агентства «Україна».